Доброго дня, дорогі колеги! Щиро вітаю вас на вже четвертій лекції з українознавства. Цього разу у такому для наших лекцій поки що незвичному форматі, онлайн-форматі, але це, звісно, дає нам можливість побачитися з колегами та колежанками, з якими ми не змогли би побачитися у Франкфурті чи у Берліні, і це нас дуже тішить. Серію відкритих лекцій з українознавства проводить Центр українських та польських студій разом з організаціями, громадськими організаціями Вічі Берлін, а також Блауе Брюке, що у перекладі означає блакитний міст у Франкфурті на Одері. Ми дуже вдячні нашим партнерам за допомогу, але насправді не лише за допомогу, але й за ідею, оскільки ідея цих лекцій належить нашій студентці та також активній учасниці громадської організації Блауе Брюке Світлані Ніколаєнко. Також я вас вітаю від імені професора Андрія Портнова, який, на жаль, сьогодні не може бути з нами, але передає всім вітання і неодмінно подивиться цю лекцію у записі. Андрій Портнов є директором Центру українських та польських студій, а також катедри історії України у Віадріні, яка є унікальною катедрою лише з точки зору на те, не лише, але власне з точки зору на те, що це єдина катедра історії України у Німеччині. Мене звати Божена Козакевич, і я наукова співробітниця і у вже згаданому центрі, і на катедрі історії України. Власне, як я вже казала, це четверта лекція. Розпочали ми нашу серію лекцій у січні цього року виступом Андрія Портнова про соборність України. Продовжили і, по суті, відкрили літній семестр у Віадріні. Як ви знаєте, у німецьких вузах він розпочинається дещо пізніше, у квітні, виступом В'ячеслава Брюховецького про Віктора Петрова. І, як ми вже дізналися, скоро буде, власне, книга, про яку розповідав В'ячеслав Брюховецький. А також продовжили у травні. До нас завітав Микола Рябчук із роздумами, доповіддю про його метафору двох Україн. Всі ці доповіді ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. Для наших слухачів у Zoom я надішлю лінки у чаті, а для тих, хто вже дивиться нас у записі, закликаю вас активно поширювати їх. Бо, наприклад, приклад виступу лекції Миколи Рябчука показує, що ми цілком можемо отримати понад 4 тисячі переглядів. Тому давайте будемо поширювати і всі інші лекції. Сьогодні ми завершаємо наш семестр у Віадріні, але точно не серією наших лекцій з українознавства. Виступом пані Лариси Брюховецької, відомої кінокритикині та кінознавиці. Ми дуже чекали на цю лекцію. І пані Лариса виступає зараз з Києва, попри аномальну спеку і ситуацію з відключенням світла. Ми дуже вдячні, що ви сьогодні тут з нами. У вас могло зараз скластися хибне враження, що я буду модерувати цей вечір, але це не так. Я виконала завдання організаторів, привітала вас і хочу представити сьогоднішнього модератора Олексія Ісакова. Я не могла собі уявити когось, хто би більше підходив для ролі модератора саме цього вечора, саме цієї інтелектуальної дискусії, оскільки Олексій Ісаков є дослідником українського поетичного кіно. Саме про це він пише свою дисертацію. Але Олексій не лише займається науковими дослідженнями, а власне займається тим, що ми часто називаємо трансфером, передачею знань із науки до ширшої громадськості. Олексій брав участь у ряді кінопоказів, де він робив українські фільми доступнішими для широкої громадськості, німецької та міжнародної, і, власне, наприклад, восени минулого року він був учасником українського кінофестивалю у Берліні. Пані Ларисо, доброго вечора, і Олексію передаю слово тобі. Добрий вечір. Дуже дякую, Божена. Дуже дякую за це запрошення і за честь модерувати таку доповідь такої відомої кінознавиці, як Лариси Брюховецької. Мені справді дуже приємно, пані Ларисо, що я маю змогу сьогодні ввечері бути вашим модератором. І доброго вечора всім слухачам і слухачкам. В першу чергу я хотів би
представити пані Ларису. Лариса Іванівна Брюховецька є кінознавицею, кінокритикинею, головною редакторкою журналу «Кінотеатр» з 1995 року, старшою викладачкою кафедри культурології Національного університету Києво-Могилянська академія з 1994 року та керівницею Центру кінематографічних студій Могилянки. Вона також має відзнаку заслуженої працівниці культури України і є лауреаткою різноманітних премій в галузі літературно-мистецької критики та кіномистецтва, в тому числі премії Івана Миколайчука, а також подвійною лауреаткою премії імені Петра Могили Києво-Могилянської академії. Різні роки пані Лариса була членкинею експертної ради Держкіно України, комітету з національної премії імені Тараса Шевченка, комітету з державної премії імені Олександра Довженка. З 1988 року вона є членкинею Національної спілки кінематографістів України, де також займає позицію секретарки з питань створчих питань. Пані Лариса є авторкою і співавторкою понад 20 видань, серед яких 9 монографій, присвячених українському кіно. Я маю приємність бути володарем книги «Таємна історія фільмів. Пам'ять документів», що містить детальні архівні дослідження контексту створення фільмів українського поетичного кіно 60-х і початку 70-х років, з особистим автографом авторки книги. Пані Ларисо, дуже вам дякую ще раз при нагоді за цю книгу. Найновіша книга Лариси Брюховецької, презентація якої відбулася в червні цього року в Чернівцях, має назву «Іван Миколайчук як національний митець». І сьогодні ми поговоримо саме про Івана Миколайчука. Я так розумію, що базуючись на ваших останніх дослідженнях, на найновіших дослідженнях, пані Ларисо, а також про іншого метра українського кіно Олександра Довженка. Доповідь Лариси Іванівни має тему «Носії національного в українському кіномистецтві Олександр Довженко та Іван Миколайчук. Спільне та відмінне». Пані Ларисо, вам слово. Добрий вечір. Я відразу хочу сказати, що дуже складно вмістити те, що я вмістила в свою книжку про Миколайчука, вмістити в 45 хвилин нашої розмови, моєї лекції. Це справді такий обшир матеріалу великий. Якщо ще сполучити його Миколайчук і Довженко, це взагалі буде таке щось неміряне. Але я спробую сконцентровано, і для того, щоб це було, щоб встигнути вкластися, я буду її зачитувати, оскільки я цей текст підготувала. Ну, хочу зразу сказати, що це є спроба, так би мовити, трактувати творчість Довженка і творчість Миколайчука з позиції деколонізації, тому що це актуально на сьогоднішній день. Наша історія українського кіно, вона писалася в радянські часи і писалася в тому вимірі, який був вигідний радянській імперії, тобто нівелювалися національні особливості. Заявлену тему можна сприймати як ідилічну, але насправді для того, щоб зрозуміти, що це зовсім не ідилія, а дуже така гостра і проблемна тема, треба зробити невеличкий екскурс в історію українського кіно, ну, принаймні в 30-ті роки. 30-ті роки. Що це таке було? З 30-го року починається взагалі зміна політики в Радянському Союзі, і якщо говорити про українське кіно, то знищується його автономія, та, що існувала в 20-х роках. І тоді панівною стає і завдання ідеологічного впливу на населення, кінематограф підпорядковується цьому завданню. І таким чином Москва починає диктувати власну політику в Україні. 30-ті роки, якщо передивитися фільмографію, що виходило тоді, то тоді ми прочитаємо, що тільки протягом одного 32-го року вийшли такі назви, фільми з такими назвами, як «Діти шахтарів», «Шахта Марія», «Марш шахтарів». Тобто це був величезний акцент на Донбас.
Потім в 30-х роках з'являються такі фільми, як «Трактористи», «Ескадрилья номер 5», «Істрібітелі», тобто винищувачі. Це все фільми, які знімали російські режисери на Київській кінофабриці, щойно збудовані. В 28-му році вона стала до ладу, але як бачимо, що всі українські майстри, які працювали до того в кіно українському, вони вже були або репресовані і вислані, або навіть позбавлені можливості працювати. І навіть українську тему в 30-х роках втілював на екрані російський режисер Микола Ек, який поставив «Сорочинський ярмарок». Ну і звичайно ж, оці колгоспні комедії, які започаткував Іван Пир'єв на Київській кінофабриці, «Трактористи» і «Багато наречено», це все російський продукт. І Москва так і дивилася на Київ як на філіал Мосфільму. Фактично так і було, тому що домінувало російські кадри. Канон радянської історіографії нав'язує переконання, що простір творення фільмів в СССР був єдиний і неподільний. І не мало значення, хто ставив фільми на Київській кінофабриці, чи російські режисери, чи народжені в Україні, патріотами якої країни вони були, також невідомо. Отже, визнана за радянських часів догма у підходах до тлумачення історії українського кіно, на жаль, мало змінилася сьогодні. І коли читаєш найновіший випуск історії українського кіно, то там також знаходимо ці всі наративи, які були закладені за радянських часів. Цю догму треба долати, історію необхідно досліджувати якраз через призму цих репресій, русифікації українського кіно і колоніального гноблення України. А тому ті люди, які були відважні і не боялися творити національне кіно, сьогодні про них треба говорити, і одразу якраз мова піде про цих двох відважних. Олександр Довженко та Іван Миколайчук. Паралель деякою мірою зухвала, адже це, так би мовити, різні вагові категорії. Якщо Довженко визнаний у світі класик, чиє ім'я занесено в кіноенциклопедії, і якому присвячено багато досліджень, виданих і в Києві, і в Москві, і до переліку тих книг, що вийшли вже в незалежній Україні, додається з десяток виданих за кордоном монографій про Довженка англійською, французькою, різними мовами. І тому нібито простір, в якому шанують Івана Миколайчука, нібито він вужчий. Але за свого життя Іван Миколайчук здобув надзвичайну шану і визнання саме серед глядачів. Офіційна влада його не дуже шанувала, не дуже йому, так би мовити, йшла назустріч. З роками творчість Миколайчука піднімається в ціні і випускаються фільми про нього, телепередачі. Проводяться вечори пам'яті, і про нього вже в незалежній Україні з 91-го року вже випущено 10 книг. І вийшли друком його сценарії, досить такий солідний том 2008 року. Отже, паралель, як на мене, між цими двома знаковими постаті набула сьогодні актуальності. І тому що українцям відкрились очі, хто їхній старший брат і яке його ставлення до України. То, попри такий різний резонанс, я паралель між Довженком і Миколайчуком цілком правомірна. Насамперед тому, що національна ідентичність обох була даною їм від народження. І вони, це теж головне, від неї не відцуралися, як це траплялося в часи Радянського Союзу. Паралель між ними необхідно розглядати також в контексті історичного часу, коли вони творили. Не є
Але не в парадигмі єдиноніділімної цієї історії кіно радянсько-російської, а в підходах до історії кіно з позицій українських. Завдання, тобто, є актуальним. По-перше, як перепрочитання попереднього тлумачення інтерпретації творчості, особливо Довженка, і для справедливого прочитання історії українського кіно. По-друге, ця паралель дозволяє перекинути місток між 20-ми роками і 60-ми роками. Це найяскравіші періоди в історії українського кіно. По-третє, осмислення цієї паралелі є спробою виявити наявність і стійкість національного стрижня в українському кіно, який невідворотно прагнув знищити слуги Російської імперії. По-четверте, творчість обох не була наслідувальною. Талановиті українські кіномитці не наслідували ні кумирів кіно радянського, ні європейських фаворитів, вони обрали свій власний шлях. Перегук між Довженком і Миколайчуком також цікавий і тим, що вони обидва мали потребу рефлексувати про власну творчість і про творчість взагалі. Знову таки, Довженко залишив в цьому сенсі значно більшу спадщину, тому що у нього були щоденники, тому що він став, які стали вражаючим документом доби. В нього були листи, статті, лекції, записані лекції, які він читав. Щоправда, хоч як це прикро визнавати, поки що українське кінознавство не зробило ґрунтовного дослідження саме Довженка-теоретика. І тому це ще попереду, це ще треба зробити і осмислити. Отже, його інтелектуальне надбання, починаючи зі статті для першого журналу «Ваплітер», яка була написана в 26-му році, і взагалі все це пізніше, з повним правом можна говорити про те, що в нього цілий є, ну і зокрема стаття про сценарну майстерність, дуже важлива і необхідна для викладачів і студентів, які цей фах освоюють. Тобто можна говорити про цілий комплекс його теоретичних робіт, які він сам не сполучив, щось єдине ціле, але осмислювати це потрібно. Миколайчук у сенсі рефлексії над творчістю, у нього спадок, звичайно, скромніший, але все одно ті позиції, які він займав в кіно, які втілював в кінематографі, вони були так чи інакше висловлені і на словах, або в інтерв'ю, які дуже часто в нього брали після виходу фільму «Вавилон-20», а також в цій його відомій статті 74-го року «Актор. Проблеми». І оці проблеми акторські він вклав не тільки розмову про акторську майстерність, як стати актором і так далі. Там йшлося і про режисуру. І от я наведу тільки коротенький вислів, як Миколайчук бачив цю творчість кіно. Оскільки фільми, це цитата, своєрідні споруди часу, треба пильно придивлятися, що саме зводить цей будівничий, це режисер. Фільм «Комору» чи фільм «Палац», а є ще фільм «Собор» і є фільм «Університет». І таким чином спільне і відмінне в творчості і в поглядах, і в позиціях цих майстрів ми будемо розглядати в кількох позиціях для того, щоб структурувати нашу розмову. А саме це походження, біографія, характер, поетичне світовідчуття, траєкторії доль, світоглядні цінності, ну і нарешті утвердження українськості як спротив імперії. Отже, Довженко і Миколайчук черпали творчу енергію в тому краї, де зростали. Обидва народилися в багатодітних селянських сім'ях, що дало такі риси, як відкритість до спілкування і готовність прийти на допомогу.
Народну культуру свого народу вони вібрали разом з материнським молоком і колисковими материнськими, що зіграло важливу роль у формуванні ментальності та світогляду. Поєднувало їх і те, що обидва, повертаючись до джерел, зафіксували своє дитинство у художніх творах. Довженко в «Зачарованій Десні», Миколайчук певною мірою в сценарії і фільмі «Білий птах» з чорною ознакою. Отже, кіноповість «Зачарована Десна». Вона була вперше надрукована у березні 1956 року в журналі «Дніпро», і це ще було за життя Олександра Довженка, бо працював він над нею, як ви з'ясували дослідники, ще почав працювати під час війни. Тобто спогади про дитинство вже тоді його хвилювали, і він хотів це втілити у слові. І сільське походження не завадило зробити їм вдалу мистецьку кар'єру. Французькі інтелектуали в 1930 році дивувалися землі Довженка. Тоді, в 30-му році, Довженка було більше як на 9 місяців відрядження в Європу. Він їздив по європейських столицях, зокрема був в Парижі. Отже, цитую: «Це чудовий твір мистецтва, фреска, намальована широким енергійним штрихом завзятого своєрідного живописця, якого не бентежать зайві тонкощі. Оскільки Довженко багатий душею, для нього достатньо однієї простої ідеї. І справді, ми не можемо заперечувати благородство натхнення, яке оживляє картину від початку і до кінця. Захоплення природою, працею, тваринами, землею та сильними людьми, що на ній працюють». Ці слова належать Жану Віддалю. А інший французький кінознавець Моріс Бессі, назвавши землю пасторальною кінопоемою, залишив характеристику її постановника. Ось як він змалював портрет Довженка. Це 37-літній українець, повносилий, з різкими рисами, мужнім виразом обличчя. У нього дуже гострий розум, блискавичне розуміння. Потиск руки міцний, тривалий, голос чіткий, металевий, гострий, як гільйотинне лезо, вже досить помітна сивина. Колишній селянин, він цього не соромиться. Згодом художник, він тепер на рівні з Ейзенштейном і Пудовкіним. Кінець цитати. Отже, кінематографічна сила землі писала Довженка в категорії визнаних у світі митців. І як бачимо, походження його не стало на заваді, навпаки. Тепер щодо Миколайчука. Широта помислів, світоглядні естетичні переконання Івана Миколайчука так само прочитуються вже його найперших мистецьких кроках. Розповідаючи Валерію Фоміну про свій шлях у велике кіно, він підкреслив: «З роками я став розуміти, що немає жодних підстав червоніти з приводу мого сільського походження, що навпаки, в цьому моє щастя і головне багатство». Кінець цитати. Він любив своє село і своїх рідних, нудьгував за ними, згадуючи своє дитинство, і в листі до брата Дмитра писав, що рідна Чорторія та її околиці додають йому сил для творчості. Цитую: «В мене зараз є одна річ, яку я пишу, і яка вимотує мене всю, з мене всю енергію. Справа в тому, що якби я був вдома, то написав би її за місяць. Так велико для мене значить Чорторія з її Кривулею, Черемошем, Кривою, полями, що тільки і мрію якнайскоріше побачити їх». Довженко з Чернігівщини, селище Сосниця, Миколайчук із Буковини, села Чорторія і в передгір'ї Карпат. Це походження визначило різницю, тому що Чернігівщина, яка тривалий час перебувала в складі Російської імперії, вона була більш відчутно русифікованою. Тим часом, як буковинці, які перебували в складі Австрії, а потім в Румунії, зуміли зберегти свою національну ідентичність, свою традиційну культуру, звичаї та рідну мову. Була в обох спільна риса характеру, талант комунікації та вміння єднати людей заради спільної справи.
Чисто повідати історії не дуже поширений, тому що і тому саме цінний, адже історії мають бути цікавими, а оповідачі мають володіти артистизмом. В обох природа заклала потужну творчу енергію, помножена на великий талант, що нині, тим більш очевидно, вона дала змогу реалізуватися, ідентифікуватися як митцям українським. Адже часи їх творчості тоді про національну ідентичність не можна було і згадувати. Єднала їх також різнобічність таланту. Річ у тім, що Довженко був же ж, як відомо, художником, а ще й карикатуристом, що означало, що в нього було розвинене почуття гумору. Потім він був кінорежисером, сценаристом і письменником. Бачите, скільки в нього було професій. Те ж саме Миколайчука. Він почав як актор, потім він почав писати сценарії, потім поставив фільми і, крім того, укладачем музики до кінофільмів. І таким чином різнобічність таланту творця фільму свідчить про здатність піднятися над виробничим конвеєром, залишатися митцем в межах індустрії. Поетичне світовідчуття – це митці різних поколінь. Коли Довженка не стало, Миколайчуку виповнилося тільки 15 років. І тоді він навіть не уявляв, що він стане одним із провідних кіноакторів України, що стане режисером і сценаристом. Обидва належали до тих митців, чия творчість і життя нерозривні. Довженко ще на початку свого режисерського шляху визначив, що належить до табору поетичного, і був переконаний, цитую, «Кіно – це пластичне, найбільш образне поетичне бачення». І далі ще одна цитата. «Художній фільм подібний до музичного твору, який тим кращий і значніший, чим більше він збуджує в людській свідомості глибоких і тонких асоціацій». Аналогічне переконання було і в Миколайчука. Він мріяв, цитую, «Якби ж то можна було кіно будувати за законами музики, якби я коли-небудь зміг зняти твір для екрана, щоб він був зрозумілий як мелодія без слів, зображення і звуки». Кінець цитати. Піднестись над буденністю і прозою життя, хопити і втілити масштабні ідеї – то було прагнення, притаманне обом. Це підтверджують слова Довженка за Анатолієм Франсом. «Між правдою і красою я вибираю красу». У його землі вічне і минуще органічно поєднані, утверджується як філософія буття серед щедрот землі. Звісно, без Чаклунської кінокамери Данила Демуцького це неймовірна краса українського буття не набула б такої повноти. У Миколайчука неважко простежити пріоритет поета-лірика, закоханого в рідні краєвиди і особистості з багатим духовним досвідом. І в нього був оператор-однодумець, це професіонал родом з Полтавщини, людина спокійна і врівноважена. Юрій Гармаш, як і Демуцький, знаходив найоптимальніший спосіб втілити задум постановника. Тепер переходимо до траєкторії долі, як складалися в їхніх умовах. Траєкторія долі була визначена суспільно-політичною ситуацією, або, інакше кажучи, трагічною долею їх батьківщини. Термін їхньої роботи в кіно був, на жаль, короткий. У Довженка 30 років 62 прожитих. Отже, Довженко. Йому випало жити в криваву першу половину ХХ століття з двома світовими війнами, голодомором, репресіями. Він готувався стати художником і усвідомлював себе режисером аж у віці 32 років. Його прихід в кіно випав на найбільш сприятливий 1926 рік, коли головним редактором Одеської кінофабрики був його товариш Юрій Яновський. І коли ще в той час генерал Хорунжий, легендарний генерал Хорунжий армії УНР Юрій Тютюнник був хоч під наглядом ЧК, але на свободі,
і разом розповів легенду про Звенигору, як в якій захований скарб, на який засіхають різні загарбники, які хочуть заграбити українську землю, позбавити українців свободи. Тобто історія архетипічна. І Довженко якраз умів оцінити цей сценарій, написаний Юрком Тютюнником і Майком Йогансеном, і саме за цим сценарієм поставити свій український фільм, який визнаний першим національним українським фільмом «Звенигора». Якраз це високо оцінений зарубіжними фахівцями. Він дав старт для наступних двох фільмів «Арсенал» і «Земля», які склали знамениту німу трилогію Олександра Довженка. Але вже тоді, на хвилі визнання і в Україні, і за кордоном, в Москві було випущено перший гучний постріл по Довженку в брутальному фейлетоні під назвою «Філософи», надрукованому в газеті «Ізвєстія» 4 квітня 30-го року. Дем'ян Бідний звинуватив Довженка в відхиленні від ідеології і назвав твір куркульською картиною. Ця розперезана атака знаменувала незворотні зміни в суспільстві, гоніння на українську інтелігенцію. На суспільну арену з метою цькувати неугодних вийшли критики, які ставали рупором тих, хто найбільше вболівав за перехід кіно на пролетарські рейки. Розгрому зазнав і фільм «Довженка Іван». Після цього він писав у листі до Івана Соколянського, це знаменитий вчений, з яким він дружив. Отже, цитую: «Я почав писати тобі, що я порожній і тихий, себто відпочиваю. Не порожній і не тихий я. Я повний почуття огиди, безконечного жалю. Не знаю навіть, кому й жалітися. Я втратив рівновагу і спокій, спасибі їм. Часом мені здається, що вже ні на що не здатний. І коли я пригадаю всю свою силу і всі свої творчі плани, я питаю себе, куди ж воно так хутко поділося, яким суховієм висушило мені волосся і який злодій налив мені в душу смутку». Йому, Довженкові, загрожував арешт. Платою за порятунок стало відлучення від України, робота в кіно російському. Офіційний успіх «Аерограда», поставленого на Мосфільмі, дав можливість у 36-му році повернутися до Києва на Київську кінофабрику і на замовлення Сталіна робити фільм «Щорс», тобто українського Чапаєва. І заодно Довженко обдумує наступний свій фільм «Тарас Бульба» за Гоголем. Зусилля його постановці фільму «Щорс» оцінили офіційно і присвоїли почесне звання, і навіть призначили головним художнім керівником Київської кінофабрики. І в 40-му році, спираючися на підтримку Микити Хрущова, який тоді очолював партійну організацію України, він починає українізацію Київської кінофабрики, тобто шукає кадри українських кінорежисерів, які би знімали фільми про Україну, про її історію. Але, на превеликий жаль, вже його задум фільму «Тарас Бульба», вже був готовий сценарій затверджений, вже обрали локації, але, на жаль, він не відбувся, тому що почалася Друга світова війна. Тобто, вибачте, гітлерівці напали на Радянський Союз, і таким чином цей його задум так і залишився нереалізованим. Що далі? А далі був фронт, і спочатку евакуація, потім фронт, записи в щоденнику, побаченого на фронті, і написано «Україна в вогні». І вже в Москві 30 січня 1944-го Довженко, якого викликали в Кремль, почув злорадні слова Берії: «Будемо вправляти мозги».
Сталін особисто не розгромив неопубліковану ще повість «Україна в вогні» і за її, насамперед, за її націоналізм. Так, у повісті не приховано критика і висловлена щира синівська любов до України і критика того, що робили з часи радянської з людьми, звичайними людьми. Довженко дуже вболівав за те, що коли звільнять Україну, будуть, гнобити українців за те, що вони були під окупацією. Так і було, але в той час, в 44-му році, йому це дуже боліло. Я наведу лише одну цитату із повісті «Україна в огні», яка свідчить, зараз ви почуєте, отже, там чоловіки орять поле, і один із них, Левко Цар, каже: «Усіх же вчили, щоб тихі були та смиренні, все добивалися трусості. Не бийся, не лайся. Єдина була зброя – писання доносів один на одного». Трясся його матері, нехай. Дослідник творчості Довженка Іван Кошелєвець зазначив: «Довженко-Либунь єдиний на всю есесерію зриває машкару фальшу з пропагандивних ідолів і має сміливість сказати, що за ширмою турбот про добро людини міряли людські чесноти на трудодень інцинтнери буряків. І тепер дивне нам не те, що Сталін заборонив її, а щось інше. Як Довженко насмілився на таке?» Ну і зрозуміло, що Сталін після цього засідання Політбюро заборонив місцеві творчу громадську діяльність, а заодно і повертатися в Україну. Він не відібрав у нього життя, але жити не давав. Внаслідок цього найбільш трагічним для майстра стало останнє десятиріччя. Йому дошкуляла стенокардія і ще більша ізоляція. Це була форма репресії, коли митця позбавляли творчої свободи, можливості для самовираження. Влада СССР приписала Довженка до кіно російського. Справді, він був змушений жити в Москві з 33 по 35, з 43 по 56, загалом 15 років. За останні 16 років йому вдалося зняти тільки «Мічуріна». Інший фільм «Прощавай, Америко», він почав знімати, але під час знімань його просто припинили, брутально зупинили цю роботу над фільмом. І тому вважати Мічуріна українською продукцією, як це стверджували у нас в недавньому документальному фільмі «Від війни до весни», це помилка, тому що це фільм російський. І якщо вважати, що він український, то це нівелює саме поняття українського кіно, пропонуючи розчинити його в загальносоюзному морі. Лише після смерті тирана Довженку дозволили викладати і стати професором Всесоюзного інституту кінематографії у Москві і працювати над фільмом «Поема про море». І тому він уже не встиг, на жаль, завершити цей, ну, там, навіть розпочати роботу. Він тільки завершив сценарій, саме ці сценарії втілювала його дружина Юлія Солнцева. Ну, але, на жаль, це не можна, не для порівняння талант режисера Довженка і Солнцевої. Міжнародна слава і визнання поновилися після його смерті. Через кілька місяців Київську кіностудію назвали його, куди його за життя, до речі, не пускали, назвали його іменем. Отже, майстер зазнав і слави, і гоніння, але останнє було, на жаль, більше через його любов до України, яку він висловлював не тільки на сторінках щоденника, а й у своїх творах. Аналогічно склалася доля Івана Миколайчука. Йому випало працювати в кіно ще менше, всього 25 років, з яких інтенсивними були тільки перші 10. Після «Тіней забутих предків» і «Сну» його в обличчя знали вже мільйони. Екран приносить славу світову, як писала Ліна Костенко.
А в цьому подібність з Довженком, тому що як Довженко після фільму «Звенигори» прикинувся знаменитим, так після ролей у «Тінях забутих предків» і в «Сні», де він зіграв Шевченка, його стає знаменитим і Миколайчук. І очевидною стає не лише його акторська майстерність, а харизма і аристократизм і в зовнішності, і в манерах, і велика працездатність. До речі, за перші 10 років актор встиг знятися в 20 фільмах і стати зіркою, написати кілька сценаріїв, укласти музику до двох знакових фільмів. Але різка зміна офіційного ставлення до Миколайчука настала наприкінці 1972 року, коли в Україні влітку змінилася влада. І хоча йому не загрожував арешт, але його талант блокується. Без пояснень забороняють затверджувати його на ролі. І тому, що самобутні ідеї Миколайчука не вписувались у рамках офіційної радянської ідеології. І в архіві, ну це як аргумент для цього твердження, в архіві партійних органів влади є документ, датований 16 липня 1974 року. Це інформаційне повідомлення ЦК КПУ Щербицькому, цілком таємно. Від голови КДБ Федорчука. Серед представників української творчої інтелігенції, яких він Федорчук називає націоналістично налаштованими особами, є згаданий Миколайчук. Його прізвище, до речі, він пише як Ніколайчук. Отже, цитую це місце про актора. Артист кіностудії імені Довженка Ніколайчук Іван Васильович, 41-го року народження, безпартійний, 1969-1972 роках негативно відгукувався про радянську дійсність, стверджував, що на Україні відбувається процес русифікації. Обурюючись критикою фільму «Білий птах з чорною ознакою», що мала місце у виступах делегатів на 24-му з'їзді КП України, Ніколайчук заявив, що виступаючі проявили свою некомпетентність у питаннях кіно і показали себе чиновниками, готовими все скалічити. Тому, стверджував він, на Україні немає мистецтва і творчі працівники не мають права сказати те, про що думають. Ніколайчука взято на перевірку. Я цитую це за публікацією Марти Дзюби в журналі «Кінотеатр» за 2011 рік, номер 2. І таким чином в очах влади Миколайчук був неблагодійним. І тільки вже на фініші свого короткого життя він встиг зняти два, як режисер, зняти два фільми, написати кілька сценаріїв і зіграти в цих фільмах головні ролі. Але навіть працюючи над фільмом «Вавилон 20», а потім така пісня, така тепла осінь, він постійно наштовхується на заборони, на виправлення, на вимоги, що не та, не так і та, і так далі. Отже, світоглядні цінності. В цьому сенсі чимало спільного між обома митцями, проте відмінного більше. Я зараз поясню, чому. У 20-х роках, після поразки визвольних змагань, Довженко, як їх учасник, сповідував віру українських націонал-комуністів, тобто боротьбістів, у можливість розквіту України. Переконання боротьбістів, що з поваленням російського самодержавства, яке гнобило українців, збудують свою республіку, яка українці збудують свою республіку, яка стане успішною, зорієнтованою на Європу, а не на Москву. Вони навіть не передбачали, що імперія, тепер уже більшовицька, стане ще більш жорстокою і хижою в ставленні до російських націй. Ще у 20-му році за вказівкою Леніна боротьбістів приєднали до компартії більшовиків. Люди, які у 20-х роках стали біля керма Української Республіки, були добре знайомі Довженка.
Він їм вірив, йшов за керманичем. Тільки шлях керманичів був дуже короткий, бо вже в рік виходу з Венигори архітектора українізації, наркома освіти України Олександра Шумського було знято з посади, а потім перетворено у ворога народу, як зроблено з усіма тими, хто творив культурне відродження в Україні. Світогляд і особисті переконання Довженка можна побачити в образі головних героїв його фільмів: будівники нового справедливого світу, Тиміш зі Звенигори Арсеналу та Василь із землі. І з одного боку вони плакатні, а з іншого людяні, бо вони вірили в свою ідею і прагнули змінити світ на краще. В українських шістдесятників, до яких належав Миколайчук, віри, яка живила Довженка, вже не було. Вони формувалися в часи хрущовської відлиги. І коли стала доступна правда про злочини сталінського режиму. «Вавилон 20» Івана Миколайчука, за повістю Василя Земляка «Лебедина зграя», також фігурує носій передових ідей Клим Синиця. І актор Іван Гаврилюк з його іміджем мужньої людини ніби повторював справу Тимоша і Василя з Довженкової трилогії. Але на відміну від тих персонажів, що були людьми дії, конструктивної енергії, Клим Синиця не веде поїзд у щасливе майбутнє, не перегорює межі, а займається справою значно прозаїчнішою. Він очолює комуну, яка виробляє сир. Отже, фільм радикально відрізняється від Довженка та його пафосу, за що керівників Держкіно постійно дорікали Миколайчуку, вимагаючи виправлень і посилення образу комунарів. Безперечно, у цій світоглядній відмінності свою роль зіграв фактор часу. У фільмі Миколайчука на перший план виходило життя вавілонян, Явтушка з Прісею, Данька і Лук'яна Соколюків, далеких від ідей Синиці. У Звенигорі Довженко подавав дідові легенди про захований Звенигорі скарб як свого роду екзотику, візуально епізоди легенд. Є найоригінальніше в цьому фільмі. А Павла, що в еміграції закликає публіку давати пожертви для національної справи, показує в гостро-сатиричному ключі. Він вірить, що справедливе суспільство можна побудувати, якщо невтомно працювати заради цього. Для Миколайчука далеким минулим вже стали події 20-х років, і в селі Вавилон він їх показав ніби крізь землю часу. Він був обізнаний з історією, знав про репресії, і його знання проявилися не лише в неправильній офіційній точці зору інтерпретації образу Клима Синиці, а в його акторських роботах. Насамперед, позовах до імператриці у фільмі «Пропала грамота», а також до російського царя у «Сні». І не випадково «Пропалу грамоту» через цю іронію над царицею було заборонено, і вона вийшла тільки аж через 12 років. Попри світоглядну відмінність в одного і другого постановника, наявний дух національної свободи. Отже, яким же був їхній спротив Російській імперії? Звичайно, ні один, ні другий не декларували цього спротиву на словах, а доносили це глядачам засобами мистецтва. В радянські часи, коли все національне, окрім поверхових атрибутів, нівелювалося, вони творили свої фільми, немов не помічаючи цих заборон. І я наведу одну із... Один із фрагментів із фільму «Арсенал» Довженка, який нібито викриває український націоналізм. А насправді, якщо вдуматися, то в фільмах Довженка дуже сильні підтексти. От спробуємо послухати це. «Арсенал», до речі, цілком більшовицький фільм. Він сподобався верховному вождю. Отже, цитую. Сценарій. Солдатам, що повертаються з фронту, перегородили шлях гайдамаки Центральної Ради. Обступили гайдамаки ешелон. Роздягають солдат. Крик, гам. Віддай, враже, нашу українську шинелю. Стягують солдата чоботи. І наші українські чоботи віддай. Біля вагона обірваний солдат,
молодий круглолиций. До нього чіпляється такий же молодий круглолиций солдат Гайдамака. Кричить з чужого голосу: «300 років мене мучив кацап проклятий!» Повертається обірваний солдат. Це я. Таким чином, побудовою цього епізоду і останніми фразами знімається серйозність проблеми. І все-таки, хоч у зниженому регістрі, вона була озвучена. А от Миколайчуку в сценарії «Білий птах з чорною ознакою» заборонили навіть згадку про ймовірний негатив про совітів. Звільнена Буковина 40-го року, побачивши, що радянське військо зупинилося, пропускаючи похоронну процесію, баба Ціпа каже сусідці: «Бачиш, а казали, що совіти не люди». Здавалося б, жодної крамоли, совітам дається позитивна оцінка, але за вказівкою цензорів з Держкіно фразу звеліли зняти, бо оцінки совіти не люди, навіть коли це спростовується, не повинно звучати з екрану. Довженко і Миколайчук були борцями за свободу і гідність українців, але утверджували це по-різному. В цьому сенсі в Звенигорі є важливою візуалізація сивої давнини від найдавніших часів до часів нинішніх. Бо щоб сконцентрувати історичні події під тиском сотні атмосфер, як він писав, треба розуміти історичні події, володіти масштабним образним мисленням, вміти поєднувати минуле і теперішнє. Відійшовши від гарячих лихоманкових подій Української революції, він кінематографічною мовою передає спокійний плин хліборобського життя у фільмі «Земля». Поява трактора, похорон комсомольця Василя. Цей плин включені як події, які маркують свій час, але хоч і акцентовані, вони так само минущі на тлі вічної краси і буяння української природи. Говорячи про обох як носіїв національного, не можна забувати, що обидва мали друзів із інших республік. У скрутні моменти, що на обговоренні землі та Івана в Москві, приїжджали грузинські кінорежисери і своїм авторитетом, переконливими аргументами підтримували Довженка, полемізуючи з представниками російського політкульту. А в 45-му році Довженко на запрошення в Вірменії зняв про її історію документальний фільм «Рідна країна». Миколайчук, чия ментальність була духовною, болісно переносив русифікацію України. І він все робив для того, щоб його персонажі Тарас Шевченко, козак Василь, Фабіян викликали у глядачів бажання ідентифікуватися з ними, щоб глядачі завдяки кінематографу засвоювали рідну мову і культуру, народні звичаї. За це його високо цінували глядачі і українська інтелігенція. Успіхами в кіно Миколайчук доводив життєствердність української культури. Разом з тим він співпрацював із товаришував із представниками інших національностей на Київській кіностудії Сергієм Параджановим, Романом Балаяном. Завдяки двом ковткам свободи в 20-х і 60-х років Довженко, а згодом Миколайчук змогли утвердити власну національну ідентичність. В найкращих роботах тим самим чинили спротив політиці Російської імперії. Значення їхньої спадщини для українського мистецтва неоціненне. З нинішньої перспективи, крізь призму російської агресії, відвертих геноцидних намірів знищити українців, творчість Довженка і Миколайчука постає в новому світлі. Метрополія робила все можливе, аби асимілювати колонії, а культурних діячів приручити, змусити працювати на себе. Ані знищити фізично чи морально. Твори Довженка за радянських часів оцінювали за їхню пропагандистську спрямованість, але українська ментальність Довженка і Миколайчука була принципово інакшою, ніж ментальність російська. Цього їм не прощали. Як влучно сформулював Іван Кошелєвець про ставлення влади до Довженка, його не любили за його безнестанні ухили в націоналізм. Та попри коротке життя, обидва встигли багато зробити, і пам'ять про них міцна і тривала. І ще одне єднає цих двох митців. Тільки двом кінематографістам в Україні є меморіальні музеї. Довженку в Сосниці і Миколайчуку в Чорториї. І на закінченні. Хочеться сподіватися, що той унікальний національно-своєрідний шлях не завершиться з їхнім відходом, що нині в нас є кінематографісти,
Яким до снаги мистецький рівень цих майстрів? Питання це актуальне і варте окремого дослідження. Дякую за увагу. Щиро дякую, Ларисо, за таку надзвичайну лекцію, за інформативністю, за кількістю порівнянь, за об'ємом інформації, яку ви в неї вклали. Дуже велике спасибі вам. Я заохочую всіх з аудиторії задавати питання до пані Лариси, користуючись цією унікальною можливістю. Ви можете або підіймати руку в зумі в якості реакції, або теж задавати питання в чаті, і ми їх зачитаємо. Будь ласка, не соромтеся і готуйте ваші питання. Пані Ларисо, я, користуючись можливістю і випадком бути модератором, задам вам перше своє питання до вашої доповіді. Ви вже сказали в своїй доповіді, що і Довженко, і Миколайчук вибудували такий собі місток між 20-ми і 60-ми роками. І насправді, на мою думку, теж 20-ті і 60-ті роки в історії культури Радянського Союзу, в історії культури України є дуже схожими, бо це були періоди досить турбулентні, в яких з'являлися нові фільми, нові витвори мистецтва, і в яких була присутня, ну, така собі певна свобода, так, якщо це можна назвати свобода, все ж таки в умовах радянської ідеології, але тим не менш мені було б цікаво, яким ви бачите значення, загальне значення як Олександра Довженка, так і Івана Миколайчука в Русі шістдесятництва. Ви коротко згадали про цей рух. На мою думку, він був надзвичайно важливий для побудови української культури, і він залишається надзвичайно важливим і до сьогодні. Він історично і хронологічно є ближчим, так, до сьогодення, ніж 1920-ті роки. І тому мені було б цікаво почути вашу думку, яке загальне значення, яку загальну позицію займали як Олександр Довженко, так і Іван Миколайчук саме в контексті цього більшого культурного дисидентського руху відродження української культури і національної ідентичності в 60-ті роки, руху шістдесятництва. Десь на початку 83-го року я брала інтерв'ю Івана Драча і поцікавилася, ну це відповідаючи на ваше запитання про шістдесятників. Ви знаєте, що Іван Драч доклав руку до відродження українського кіно, 60 українського поетичного кіно 60-х років. От я його запитала, що стало, який привід, чому ви долучилися до кіно? І отже, одним із таких аргументів для Драча стало те, що він, будучи у армії на березі Десни, їхня частина стояла, і саме в той час він йому потрапила зачарована Десна Довженка, яка вийшла в журналі, про яку я згадувала. І він сказав, що це повість потрапила йому, ну якби в саме яблучко, в саме серце. Тобто вона його настільки захопила, настільки чарівна ця річ. Крім того, ще в книзі своїх спогадів Ірина Жиленко, вона наводить і листування своє, вона написала, прочитавши цю повість, написала своєму чоловіку Володимиру Дрозду, що скажи мені, чи є ще в радянській літературі щось подібне до повісті «Зачарована Десна». Тобто це, що ні, от Довженко є щирим настільки, тому що шістдесятники, вони розуміли, що якоюсь мірою фільми Довженка були ідеологічними. І в іншому, в протилежному разі, їх би і не дозволили, якби вони такими не були. Але я ще раз підкреслюю, що оцей підтекст, який прочитується, можна двояко прочитувати в цих фільмах, і про це можна безкінечно говорити і розказувати. Я навела тільки один фрагмент із фільму «Арсенал», а їх багато. А от саме для шістдесятників, яких формувала хрущовська відлига, для них оця щирість, оце відкриття любові і дитячої
тобто як працює дитяча уява, як це передано здорово, вони це дуже високо оцінили. І один з вечорів, бо ви знаєте, що шістдесятники, вони збиралися, у них був клуб творчої молоді, і вони час від часу збиралися і обговорювали якісь проблеми. Один з вечорів вони присвятили Довженку. І за спогадами цієї ж самої Ірини Жиленко вони згадали про те, що коли визволяли Україну і Довженко разом з Хрущовим, коли Хрущов почав щось негативне говорити про Україну, то Довженко навіть дав ляпаса Хрущову. Це для них було, це було, був вчинок. І ця повість «Зачарована весна» – це теж був вчинок, гідний до наслідування. Ну і якщо говорити про Миколайчука, то він увійшов в цей рух, розумієте, він коли вступив до Київського інституту театрального мистецтва на кінофакультет, це був 61-й рік, якраз саме рік, коли формувалося це шістдесятництво, єдналося і почалася така, так би мовити, не то що протестна, а вони відкривали для себе Україну. І клуб той творчої молоді очолював Лесь Танюк, і гуртувалися художники, і в тому числі кінематографісти. І для них, для шістдесятників, оцей фільм «Тіні забутих предків», а також фільм «Сон» – це було теж свого роду відкриття чогось несподіваного, тому що не випадково ідеолог, а ідеологом шістдесятництва можна сміливо назвати Івана Михайловича Дзюбу, він не випадково, будучи літературним критиком, літературознавцем, він пише рецензію на ці два фільми і друкує її в московському журналі «Іскусство кіно». Тому що ці фільми вони зробили такий прорив в українському кіно, яке було, дещо помітно відставало в художніх пошуках від кінематографії, скажімо, тої ж російської. І тут важливо зазначити, що для фільму і одного, і другого роль Миколайчука важко переоцінити, тому що він не тільки актор в «Тінях забутих предків», він був консультантом з етнографії. Так, консультували і місцеві гуцули, але саме ж головна роль через весь фільм проходить Іван Миколайчук, і він ці колядки співає, він долучає цю багато карпатську культуру гуцулів. Долучає, залучає в цей фільм, який прозвучав, який сьогодні не перестає дивувати багатьох, я маю на увазі нові покоління глядачів, якщо я відповіла на ваше запитання. Дуже дякую. Так, дуже дякую. І оцей, будучи творцями з народу, так як ви сказали теж в доповіді, я теж впевнений, що саме такі постаті давали велику наснагу і були відкриттям, як ви сказали, так, для руху шістдесятництва, бо в них щось було настільки своєрідне і настільки автентичне, чого за роки сталінізму взагалі неможливо було побачити. Так, дуже вам дякую. В нас є одне питання в чаті. Я спочатку його зачитаю, і потім наступне питання Божена Козакевич. Отож, питання від пані Олесі Лазаренко. Шановні пані Ларисо, щиро дякую за таку цікаву доповідь. Моє питання до вас: чи відомо вам щодо планів Олександра Довженка екранізувати слово полку Ігоревім перед Другою світовою війною? Мені трапилася колись згадка про це у листуванні українського діаспорного письменника Ігоря Костецького з Олександром Довженком. Можливо, про це ще десь згадується в інших джерелах. З повагою, Олеся Лазаренко. Дуже дякую за питання. Я думаю, мені принаймні не траплялося таких фактів в довженкознавстві. Річ у тім, що Довженко ж готувався знімати Тараса Бульбу. Обдумував його, як я вже говорила, згадувала ще під час зйомок фільму «Щорс». А для нього Боженко це був Тарас Бульба. Він уявляв так собі, якби перспективу таку вималював. І він, сподіваючись, що він фільмом «Щорс» задовольнив вождя,
що далі йому дадуть, дозволять вже приступити до Тараса Бульби, який, як вважав Довженко, був оборонним фільмом. Тоді такий термін вимальовувався. І в такому ж жанрі працював Ігор Савченко, фільм «Богдан Хмельницький», який знав. І він вже, але Бульба вислизав з рук, тому що в 39-му році, в вересні, Довженко їде з наказом начальства, їде на Західну Україну, до Львова і по Карпатах, знімає фільм «Визволення», документальний фільм. Там їдуть з ним оператори і робота над цим фільмом, потім звільнення Буковини. Тобто оці всі роки, де він міг докласти зусилля до Тараса Бульбу, вони витрачаються на інше. Як писав сам Довженко не раз про себе, що в мене завжди так виходить, що я хочу щось одне робити, а насправді роблю щось зовсім інше. І тому він ще про Тараса Бульбу згадував не раз і після війни. На превеликий жаль, так і не здійснилося. Ну, згадував в листах до Тимошенка Юрія. Але слово полку Ігорєвим була згадка ще в 20-х роках, і навіть писався сценарій в 20-х роках. Про це повідомлення є в журналі «Кіно», але не Довженко. Це інші були наміри інших людей. А з другого боку, відомо, що така ідея була і в Сергія Параджанова зняти слово полку Ігорєвим, тому що його, так би мовити, епічний жанр дуже цікавий. Дуже такий намір, не можу сказати. Звичайно, ідей дуже багато. Дуже дякую за відповідь. Вам наступне запитання, Божена Козакевич. Дня. Власне, коли час мого запитання, у мене теж нестабільний інтернет-зв'язок. Надіюся, що ви мене почуєте. Пані Ларисо, я трішки скористаюся можливістю. Це так питання трішки по гарячих слідам. Можливо, дещо наївне, можливо, дещо незручне. Але, власне, у понеділок ми розглядали зі студентами тему приєднання Західної України до Радянської України у 1939 році. Я думаю, що ви підозрюєте, в якому напрямку йде моє питання. І ми дивилися документальний фільм, художній документальний фільм Довженка «Визволення» чи «Освобождіння», або, якщо я не помиляюся, українська версія не збережена цього документального фільму. І моє запитання трішки у тому напрямку, яку художню цінність мають документальні фільми Довженка, які мають доволі чітку пропагандистську мету, так? Бо наратив, який нам передається у цьому фільмі, абсолютно зрозумілий, йде про мова не про окупацію Східної Польщі, а про приєднання західної, про воз'єднання українських земель, так би мовити, про єдність російського і українського і білоруського народу. Тому моє запитання саме про те, скільки художньої цінності є у тих фільмах, які, зрештою, як і Щорс теж, так? Тобто, скільки художньої цінності у тих фільмах, які несуть дуже чітке ідеологічне забарвлення. Дуже дякую. Ну, що я можу з цього приводу сказати? Він все-таки не художній, це документальний фільм. І цінність його в тому, що він є документом свого часу. Де ви ще побачите? Тому що не було ж телебачення тоді. І тому записи оцих безкінечних зібрань, оцих аплодисментів, оцього всього, цієї істеричних виступів, де ви ще таке побачите? Оце Довженкові оператори, йому дали завдання, це завдання ідеологічне, уявіть собі ці сталінські часи. Сказала партія, і він відсалютував їх. Він же ж хотів відпочити, і в нього був задум поїздити по Україні. І він тільки доїхав до Яресьок, як тут його ж і викликали. І Довженко змушений, він був невільною людиною. І тому Щорс, він це був, було його якби плата за порятунок, що Сталін його не дав знищити. І ті ж самі, безперечно, Довженко, який знав всі події на власній шкурі, пережив події визвольних змагань, і те, що Польща
підписала з Радянським Союзом той Ризький договір ганебний, коли частину України віддали Польщі. Звичайно, для Довженка, як очевидця і сучасника, це була болюча рана. І він, якщо так чесно кажучи, за це недолюблював поляків. І тому і в Щорсі там були негативний персонаж польський, як ви знаєте, там. Одне слово, що це питання треба тільки під таким кутом зору розглядати. Довженка дуже критикують. Я читала польські кінознавці з приводу цих фільмів, але поляки не сприймають і Богдана Хмельницького, як ви знаєте. І тому честь і слава Гедройцю, який нас мирив, який мирив, точніше, поляків і українців, і спасибі Єжі Гофману, який зумів вогнем і мечем показати. Як цей урок для обох націй, для обох народностей, що значить сварка? Це якщо поляки і українці сваряться, не ладять, значить цим користується Росія. І все. І оце однозначно треба це розуміти, бо воно тягнеться і на превеликий жаль. Не рецидиви цього непорозуміння, як ми бачимо і сьогодні на польсько-українських кордонах. От, звичайно, це підігрівається з Росією. Безперечно, ці всі більш-менш мислячі люди це розуміють і знають, що це таке діється не завжди просто з доброї волі, бо в кожній країні, як ми побачили ці події Франції, де, так би мовити, з годівниці Путіна вискакують і перемагає на виборах. Але там одне слово, що ця політика, вона. Ну, так би мовити, в цих фільмах Довженко вже був більше як політика, не як митець. Тут треба це розуміти. Але він, я згоджую, абсолютно погоджуюся з фальшелівцем, який стверджував, що Довженко при всіх поступках соцреалізму його не можна було збити з національних позицій України. Він залишався українцем. Дякую дуже. Наступне Дякую вам за питання з чату від Софії. Дякую ще раз за доповідь, пані Ларисі. Моє питання: з урахуванням жорсткого цензурування потрібно було шукати шляхи висловлення символічного з підтекстом. Це також впливає на методи виразності. Мене цікавить, як саме у творах Миколайчука, таких як «Вавилон-20» та «Тіні забутих предків», вдалося досягти такого методу виразності. Щодо другого твору, то яку роль він відігравав у роботі як автор у комунікації з режисером та оператором? Що з білого птаха з чорною ознакою довелося змінити у сценарії, якщо відомо його першочерговий варіант? Дякую за відповідь. Так. Отже, спочатку йдеться про те, яку роль так Миколайчук відіграв у «Тінях», якщо я правильно зрозуміла. Тобто, як вдавалося передати Так. Я згадала, так, перепрошую. Отже, мова. Образна мова кіно, через що його і назвали поетичним кіно. Я цього питання якраз не торкалася, тому що мені ну, наразі хотілося більш про світоглядні речі такі говорити. Але поетика українського фільму, вона, звичайно, висновувалася з цієї ж зачарованої Десни, з цієї поетичної візії Довженка, тому що. Ви розумієте, в 50-х роках там був дуже різкий випад проти пафосу довженківського. Оце вважали штучним. Я навіть мала розмову з Валерієм Шевчуком, який вважав, що пізній Довженко абсолютно фальшивий, абсолютно нікуди не це неможливо, тому що є, так би мовити, письменники, які сповідують суто прозаїчний погляд на життя, суто, ну, так би мовити, правдивість. Той же самий Валерій Шевчук, який дуже тонкий психолог, він висновує, вимальовує ці всі детально рухи і мислі, і події історичних. У Довженка інакше. В нього, ну,
От якраз, якщо взяти паралелі з Феліні, то оця фантазія, яка живе в людині, в митця, вона абсолютно рівноправна з реальною дійсністю. Більше того, вона може навіть перемагати оцю дійсність. І звідси походять, ви ж знаєте, що поетичне слово, воно чим цінне? В ньому є символіка, в ньому є метафори, в ньому є всі ці компоненти художнього мислення, в яких намотано багато значень, які вас відсилають до цієї багатозначності, до широкого поля асоціацій. А проза, чому Довженко не любив натуралізму? Тому що це приземленість, це проза, яка відзеркалює, тобто кіно, яке відзеркалює, нібито копіює цю дійсність, воно, ну, не між правдою і красою. Довженко вибирав красу, а вона, якби, ну, для нього, який жив і бачив ці жорстокості, війну і все, він все одно, в нього це поетичне бачення, навіть час війни в нього поетичне бачення. Спогади про зачаровану десну, вони в нього жили і вони його підтримували. Тобто, це таким чином можу сказати про формування цього поетичного кіно і вплив Довженка саме на формування. А Параджанов великою мірою сформувало середовище відродження цього молодого покоління, яке шістдесятників, які відчули смак свободи. Іліна Костенко, і Симоненко, і Іван Драчий, і Микола Вінграновський, і всі вони, так би мовити, гуртувалися між собою і формували оце українське відроджене українське мистецтво. І це поетичне бачення, воно їм згодилося потім для того, щоб і в кіно зашифровувати, не говорити прямо, тому що прямої мови спротиву радянській владі, о тому, що вона робила, воно б не абсолютно цензура зразу заборонила. А у випадку Білого Птаха, там же ж я навіть цілу кілька статей про ці цензурні втручання з посиланнями на джерела, документи архівні. Там перший варіант пройшов, ніби все гладко, його схвалили, не було ніяких зауважень. А потім, коли почали вже подавати режисерський сценарій, де вже точно розписано, задокументовано, що буде зніматися, такий був товариш Зельдович у Держкіно України, який тут же угледів і біблійні мотиви, навіщо це не проходить. І потім мало показано класової боротьби. Ну, тобто, ця його поетика, поетичне кіно його не вдовольняло. Вже не кажучи про оцього Михайла Блейбана в Москві, який взагалі не переносив оцей поетичного кіно. Він зробив все, щоб ні грузини, ні українці далі не знімали таких фільмів. І це все блокувалося там у цих, він був сценарист, тобто редактором Держкіно СССР. Тобто були люди, які працювали на органи, які відстежували все, що не підходить під соцреалізм, і його блокували. Таким чином, українське поетичне кіно могло відбутися тільки тому, що в Україні задовше тривала відлига. Під парасолькою Шелеста, був лояльним до українських цінностей, скажімо так, і вони могли працювати. Тому що кінематограф це дуже, хоча проходили всі з великими труднощами, але цей успіх, який був в тінях забутих предків, фільм купило багато країн зарубіжних, багато відзнак отримав. І тому на хвилі цього успіху вони повірили в себе. І той же Юрій Іллєнко, як оператор фільму, той же Параджанов, не Параджанова заблокували і більше не дали нічого зняти в Україні. Але і Юрій Іллєнко, і Леонід Осика, і Микола Мащенко змогли зняти кілька фільмів, які і склали це українське поетичне кіно, яке відзначається тим незвичним далеко. Ну, скажімо, взагалі в Радянському Союзі, в радянському кіно це єдине явище, яке склало художню течію. Більше не було. Такого явища не було, тільки в Україні.
Тож завдяки цьому короткому періоду відлиги. Якщо я відповіла, це мені приємно, що виникають такі питання, це дуже добре. Насправді цікаво про систему цензурування, теж на мою думку, бо як ви кажете, наприклад, коли з'явився новий працівник органів цензури, так який вгледів в сценарії дуже багато мотивів. Це означає те, що органи цензури мали бути теж дуже освіченими, правильно? І мати глибоку інтелектуальну теж спроможність, щоб розгледіти певні заховані цією езоповою мовою, можливо, заховані значення і символи, які творці 60-х років намагалися. Більше того, вони їх знаходили, коли їх там і не було. Вони все одно все крамоло, оце вони шукати вміли. Навіть так, да. Пані Ларисо, може ще я повернуся до цього запитання, бо чи ви могли б коротко розказати, бо частина запитання від Софії була теж щодо ті найзабутих предків, яку роль відігравав Миколайчук як актор у комунікації між режисером або з режисером та оператором, бо відомо, що Параджанов і Іллєнко мали досить різні погляди на створення тіней забутих предків, і це майже закінчилося повним крахом фільму, але все одно їм потім вони змогли досягти якогось спільного. Консенсусу, так. Вчити Так, це. ну, я не можу стверджувати, що Миколайчук був тим арбітром, чи він мирив їх між собою, тому що ієрархія в кіно, в знімальній групі. Режисер головний, оператор після цього, художник, ну, композитор, який працює вже в кінці, а актори – це, так би мовити, підлеглі, і вони не можуть. Але у випадку з Миколайчуком, очевидно, що Миколайчук впливав на Параджанова і міг щось йому підказати з цієї автентики, бо Параджанов заглибився гуцульське мистецтво, досить йому було цікаво, як стверджують деякі аналітики, що тому що він сам з гір, з Кавказу, йому українські Карпати теж були близькі тому. Але я думаю, що вони були близькі саме через повість Коцюбинського «Тіні забутих предків», потім через спілкування з Чиндеєм, який був співавтором сценарію, а потім уже через спілкування з самими гуцулами. Він же був, Параджанов був надзвичайно комунікабельною людиною, він міг спілкуватися з ким завгодно і кого завгодно забалакати, і він. А Миколайчук, навпаки, він не нав'язував, але він був дуже делікатний, але кожне його слово, кожна його порада до нього прислухалися. Не випадково. Є факт, що на 40-й день, коли поминали Миколайчука, в Чорторию приїхав Параджанов разом з багатьма іншими кінематографістами українськими, і він сказав цю фразу про Миколайчука: «Він мій учитель». Тобто він багато чого його навчив, саме в розумінні і української ментальності і так далі. Адже актори інші, вони були, ну це були актори, це була інтернаціональна група акторів. Тетяна Бестаєва – осетинка, Багашвілі – грузин, хто там ще, Ібрагімов, той, що зіграв Міко, це теж кавказська національність, ну, Кадишнікова, відома росіянка з Москви, вона ж увійшла як дружина Юрія Іллєнка і чудово вписалася цю роль своїм іконописним обличчям, але вона була іншою. І от уявіть, що коли я запитую, от яке враження, коли я запитую Кадочника, яке враження на вас, перше враження справа Миколайчук. І вона ж вже була відома, а він студент, розумієте, це є різниця. Вона сказала, от, підкреслила той аристократизм. У нього таку рису, яка, знаєте, дуже вирізняє людину і викликає повагу до людини. Я думаю, що і Параджанова він так само викликав повагу. Дуже дякую. Пані Ларисо, у нас залишається кілька хвилин. Я поки не бачу
подальших запитань, і хотів би ще задати останнє питання від себе, якщо в нас є, так, то трохи дозволяє час. Ні, в нас з'явилося питання, тоді я б залюбки прочитав його від Лар М. Дякую за цікавий аспект погляду на творчість Довженка Миколайчука. Чи вбачаєте ви, Ларисо Іванівно, і подальшу світоглядну наслідуваність у сучасному українському кіно? Дякую дуже, з повагою, Лариса Наумова. Да, це якраз предмет досліджень, нових досліджень. Але якщо говорити предметно, конкретно, то я думаю, що найбільшим таким найвиразнішим, принаймні представником, продовжувачем цієї традиції є Олесь Санін, і його фільм, останній фільм «Довбуш», це підтверджує, хоча він зроблений уже в сучасній манері, сучасне технічне оснащення і можливість трюкових зйомок, дуже там сильних команди така працювала. І ось це якесь оце бачення і прив'язаність до української теми, прив'язаність до української землі, вони також вроджені. І більше того, Санін навчався в Леоніда Осики. Це був єдиний набір, який Леонід Осика зробив за своє життя. Потім він хворів, але набір він зробив і обрав Саніна, в якого вже була акторська освіта, але він став, обрав фах режисера. Дуже шкода, що Санін дуже рідко знімає фільми. Він усього в нього на рахунку 3 фільми, а йому вже 50 років. Але таке буває. Знаєте, він довго виношує задум, довго, але ретельно. Це не одноденка, це фільм, який буде дивитися і потім. Дякую. Дуже вам дякую, пані Ларисо, за чудову доповідь і за цю надзвичайно цікаву, об'ємну, детальну дискусію щодо українського кіно. Справді надзвичайно цікава тема, і я дуже радий, що в нас була сьогодні можливість послухати вас і приєднатися до вашого досвіду, до ваших досліджень, як архівних, так і особистого спілкування з творцями українського кіно. Велике-велике вам спасибі. Я вам дякую за запрошення і за чудове модерування. Дуже чудово було, цікаво з вами спілкуватися. Дякую. Я теж хотів би подякувати Центру польських і українських студій від свого імені за організацію цього івенту і за серію лекцій про українські студії. В першу чергу професору Андрію Портнову. Я дуже радий, що він долучився до нас протягом лекції. Також Божені Козакевич за організацію цих подій. І окреме спасибі Якову Мареліосу за постер до сьогоднішньої події, який, як ви сказали, пані Ларисо, постер з душею. Якове, спасибі тебе велике. І мені б хотілося передати наприкінці слово Андрію Портнову для завершальної послання до Дуже аудиторії. приємно. Дякую, Олексій, дякую. Ну, я сподіваюся, що воно буде таке не зовсім завершальне, а буде таке перехідне з літнього семестру зимовий. Сьогодні ж. Хоча хто зна, хто зна, хто зна. Насправді, я, по-перше, хочу дуже перепросити, що я так сильно запізнився. Повірте, це були важливі переговори із польськими, і з американськими колегами про майбутнє нашого центру. Я, може, скажу зараз головне от що. Ми були дуже щасливі особисто вітати у Віадріні і пані Ларису, і пана В'ячеслава Брюховецьких. Це для нас велика честь. Мабуть, чи не найбільша подія оцього семестру, що минає. Я не можу поки що сказати, на жаль, якою саме і коли буде наша наступна відкрита лекція з українознавства. Але вона точно буде, дорогі колеги, вона точно буде. Вона буде, ну тут я наважуся таки сказати, вже восени.
вже восени. Причому я думаю, що ми зробимо кілька подій вживу у Франкфурті на Одері, але зробимо щось і онлайн. Бо мені оцей формат онлайн здається важливим і як спосіб підтримати контакт з Україною, і як спосіб залучити людей, яких, на жаль, ми поки що не маємо змоги от просто всіх запросити приїхати до Франкфурта. А і тобто, це такий взагалі наш план, щоб ці два формати співіснували. Тому ми дуже вдячні пані Марисі, що вона знайшла час поділитися своїми міркуваннями і досвідами. Ну, а я, звісно, неймовірно, ну, всі побачимо, як мені пощастило з колегами і співробітниками, співробітницями, так, з Боженою Козакевич, з Яковом, також з Олексієм, який пише дисертацію про українське кіно і обіцяв мені на днях, що вона відносно скоро буде таки доведена до пуття. Для нас дуже важливо, от якщо так серйозно, всі, хто нас слухає в різних частинках світу, для нас всіх дуже важливо, і це нелегке завдання, дорогі колеги. От якимось чином зробити так, щоб україномовний науковий продукт, контент став постійно присутнім, не отак от одноразово, випадково, а постійно присутнім у науковому університетському житті Німеччини. Не тільки Віадріна, Німеччини, звісно. Ну, ми починаємо з Віадріни, зрозуміло. Наші лекції показали, що потенціал для цього є. І сьогодні також. От, я дуже радий, що наші партнери в цих лекціях це якраз громадські організації, значить, ВІЧЕ і Блауе-Брюке Франкфурт-Одер. От, так буде і надалі. Побачимо, може, якісь інші університети підхоплять цю нашу ініціативу і не тільки у Франкфурті на Одері таке щось зроблять. Це було б чудово. Я всіх запрошую, хто ще цього не зробив, підписатися на наш YouTube канал, де ми і пані Ларисі виступ теж оприлюднимо. От, стежити за нашим сайтом. І взагалі, ну, давайте так відверто казати. Зараз момент, я маю на увазі не тільки хронологічний, а так ширше дивитися. Ну, він, звісно, в певному сенсі перехідний. І для України, і для Німеччини, я думаю, для славістики світової, для українських студій. Момент переходу – це завжди ризик. Справді, можна щось втратити. Знаєте, от як там, коли якусь виправу робиш там гірську, так? З другого боку, це момент шансу, коли люди можуть справді проявити себе з найкращого боку. От я неймовірно радий, що от сьогодні така випала нагода Олексієві показати, якого він досягнув високого рівня, як модератор, як дослідник українського кіна. Це чудово. Ви всі можете зробити те саме. В будь-який момент ми відкриті, запрошуємо до нас теж в гості. І у Франкфурті на Одері, і онлайн, значить, YouTube, Facebook, а незабаром ще буде Instagram, і ще там Бог зна що. Ми якраз от плануємо на осінь з тим всім стартувати. Так що я дуже всім дякую, бажаю всім продуктивного літа. Звісно, всім тим, хто в Україні, поменше відключень світла, поменше прильотів, поменше атак терористичної російської держави. І з вірою в те, що ми будемо українські студії розвивати далі, ще раз дуже дякуємо. І пані Марисо, найтепліші вітання до Києва від нас усіх. Дякую вам, дякую, пане.